На острові Свободи освітня криза. Молоді кубинці не хочуть навчатися, ну а ті, що отримали фах, відмовляються за ним працювати. Чому? Відповідь дізнаєтесь просто зараз. Уживу статую на втіху туристам Беатріза Стебес перевтілюється щодня. Іноземці, які залюбки фотографуються із нею, навіть не здогадуються, що 26-річна дівчина вже за кілька днів стане дипломованим юристом. І незабаром в неї складання іспитів. Я вивчаю право, але працювати за спеціальністю не планую. Причина проста. Беатріс заробляє в рази більше як вулична артистка, ніж середньостатистичний адвокат на Кубі. Як юрист на будь-якій фірмі я зароблятиму наполовину менше, ніж коли працюватиму на вулиці. Хосе Антоніо теж не захотів працювати медиком за копійки і подався у таксисти рікші. За 20 доларів офіційної зарплати у лікарні він не може прогодувати родину з чотирма дітьми. Життя змусило його зняти білий халат і крутити педалі. Я за день можу заробити більше рікшею, аніж за місяць медбратом. З дипломами, але не реалізовані у професії майже півмільйона кубинців. Освіта в країні безкоштовна, але середня зарплата 30 доларів на місяць не може втримати людей працювати за спеціальністю. Хтось іммігрує, дехто намагається пристосуватися до суворих кубинських реалій завдяки підробітку та малому і середньому бізнесу, старт якому дали реформи президента Рауля Кастро. Для мене це було непросте рішення. Я довго думав і врешті-решт знайшов альтернативу. Тепер зможу забезпечити родину. Безперспективні професії загнали освітню галузь на Кубі у безвихідь. Нині кількість студентів, порівняно із 2010 роком, зменшилася на третину. Молоді нічого не лишається, як кидати навчання і замість престижної професії обирати ту, за яку добре платять. Це таксисти, перукарі, екскурсоводи або кухарі. Що далі популярнішим стає також працювати на себе. Завдяки останнім реформам люди мають змогу відкривати невеличкі кіоски з різним крамом і смаколиками. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.